Рибак падає в інший кут. Ворскла зрівнює рахунок на 11-й хвилині зустрічі. Після перегляду ВАР все ж таки Ярослав Козак пенальті призначає за підказкою Євгена Ароновського. Перепрошую, можливо, когось зараз заплутав у цьому епізоді. Не знаю, щодо гри рукою в цьому моменті. Все ж таки Козак після, не знаю, 5-6 повторів гру рукою тут побачив. Можливо, від ноги м'яч у руку зрикошетив. Ну, контролювати руки в цьому епізоді дійсно було неможливо. Вони збільшували об'єм тіла. Але чи торкнувся м'яч руки? Козак вирішив, що так. Один-один. Нічого собі початок у нас. Скляр зрівнює рахунок.